Олексія відповідальна офісна працівниця. До обов'язків завжди ставиться сумлінно, роботу свою дуже любить та отримує від неї задоволення. Для мене найголовніше – займатися любимою роботою. Однажды дуже мудрий чоловік сказав мені, що і від любимої роботи можна вийти. А якщо займаєшся нелюбимою роботою, це для мене зовсім недопустимо. Я учетчик с 12-летним стажем, знаю почти все виды учета. Занятость моего рабочего дня зависит от количества сотрудников на предприятии, естественно, и от сезона. Если это отпускной сезон, естественно, нагрузка увеличивается. Но, тем не менее, я занимаюсь любимой работой, это безумно, мне нравится. Після роботи вдома на Анастасію чекає сім'я – чоловік та двоє діток, які потребують маминої уваги та піклування. И тут наша героиня також все встигає. Мама – это тоже работа. Я замужем 12 лет. И мне очень много надо делать по дому. Имею двое детей. Мы с мужем заняты после работы почти до часу ночи. Это и приготовить еду, и убрать, и подготовить старшую ребенку в школу, перегладить. А в связи с тем, что мы купили дом, забот у нас прибавилось. Але нещодавно Настя відчула зміни у самопочутті. Правда, с недавнего времени я начала ощущать себя не очень хорошо. После сна неполноценного, ну, я также чувствую утомление. Меня часто посещают головные боли. На работе кажется, что я что-то не успею сделать, и поэтому тревога, не хочется подводить людей. Про що свідчать ці симптоми та як вони вплинули на здоров'я Анастасії, прокоментує гість студії. Так, друзі, дійсно, просто зараз психофізіолог Любов Шегринська повідомить нам про те, що ж це за симптоми такі, що ж це за синдром менеджера, чи це захворювання, чи можна із цим жити. Доброго ранку. Синдром менеджера – це зворотня сторона буття трудоголіка. Це комплекс симптомів, які пов'язані з надмірною зацикленістю людини на роботі. Виникає, як правило, так як ми бачили у нашої героїні, на фоні хронічного стресу, тому що вона каже нам, я лягаю спати в час ночі. Це вже хронічний стрес для нашого організму однозначно. Синдром менеджера зараз дуже популярний чому? Тому що темп нашого життя за останній час, він значно змінився. Ми звідусіль чуємо про тренінги успіху, мотивацію, самовдосконалення. І ось це все, воно заставляє людину забувати, що можливості організму, вони значно обмежені і їх треба поповнювати також. І зараз надзвичайно модно бути людиною, яка постійно зайнята вирішенням власних проблем. І про відпочинок забувають всі. Так, так, звичайно. Які ж симптоми синдрому менеджера? Тому що ось ми побачили за Анастасією, що в неї з'явився головний біль, в неї невеличкий стрес, вона думає, що вона може щось не встигнути, намагається все зробити одночасно. Які ще є симптоми, за якими можна подивитися, що в тебе вже дзвіночок на синдром менеджера? Можна розділити симптоми умовно на три блоки, для того, щоб кожен з наших глядачів він міг структурувати те, що він відчуває і почуває. Перший такий блок – це симптоми фізичні. Ми вже чули, так? Головні болі, як правило, головні болі напруження. Це порушення шлунково-кишкового тракту, які призводять в свою чергу до надмірної ваги або навпаки до активного схуднення, до дефіциту маси тіла. Крім цього, ми досить часто спостерігаємо у таких людей психогенну артеріальну гіпертензію. Цифри тиску високі, а об'єктивної причини для цього абсолютно немає. Крім цього, такі люди, вони відчувають втому зранку, тобто вони прокинулися, але відпочившими себе зовсім не відчувають. Вони хочуть спати на протязі дня, а ввечері заснути не можуть. Тобто якоїсь розрядки людина за день не отримує.
Другий такий важливий блок симптомів – це симптоми емоційні. На роботі людина починає почувати, що їй сумно, що їй нудно, що робота якась марна. Вона починає надзвичайно бути прискіпливою до дрібниць. Не туди ручку поклав підлеглий або її колега, закінчилася бумага в ксероксі там і так далі. Тобто для зриву необхідно всього невеличка якась дрібничка і все, пішов скандал. Так, буде скандал і людина відчуває, що її робота, вона не є якоюсь такою, якою вона хоче її бачити. Крім цього, з'являється таке відчуття, що все, що вона робить, це марно, що результатів, таких, яких вона хоче досягти, їх абсолютно не буде. І третій блок симптомів – це поведінкові. Оце те, що помічає абсолютно кожен, і в сім'ї також. Людина починає приходити на роботу раніше, ніж звичайно, іти з неї пізніше, ніж звичайно. Або навпаки, вона запізнюється на роботу і просить раніше її відпустити. Людина втрачає ентузіазм до власних досягнень. Тобто, якщо раніше досягнення і рівень, який вона перед собою ставила, був надзвичайно для неї важливий, рости більше і більше. Так, то зараз вона просто, вона вже не бачить абсолютно якогось реального рівня, втрачається ось ця межа. Тобто перфекціонізм, він настільки високий, що людині важко контролювати, в принципі, якісь свої бажання. Також таким людям дуже важко приймати рішення. Да, тобто ми говоримо синдром менеджера, проте це зовсім не означає, що хворіють лише менеджери або керівники. В групі ризику є певна група людей, про які ми поговоримо з вами. І така людина, вона не отримує розрядки. В зв'язку з цим люди починають більше курити, ввечері вони не можуть розслабитися, вони починають вживати алкоголь, і це все веде до побутового п'янства. Я бачу, що всі ці симптоми, вони негативно впливають на фізичний, емоційний, психічний стан людини. І хто ж знаходиться у зоні ризику, і які люди мають дійсно подивитися і сказати, стоп, мені варто щось змінити? Жінки частіше страждають цією патологією, ніж чоловіки. А що ж таке, чому ми, жінки, потрапляємо у зону ризику? Тому що жінки в зоні такої постійної конкуренції з чоловіками, вони повинні доводити, що вони чогось варті в цьому суспільстві. Так склалося. Ми живемо в патріархальному суспільстві однозначно. Ну, країна в нас так точно така. Крім цього, в зоні ризику жителі великих міст. Знову ж таки, через ритм життя. І ще в зоні ризику люди старше 45 років, тому що якщо вони не задоволені своєю роботою, шанс на те, що вони будуть її змінювати, він є нижчим, тому що нову знайти буде набагато складніше, звичайно. І є ще такий момент, коли людина сама по собі є інтровертом, а її робота виникає постійної комунікативної якоїсь теми, тобто людині потрібно забирає багато із зони говорити. Комфорту. Так, це її забирає із зони комфорту, ми отримуємо внутрішній конфлікт. І тому ось такі люди, вони більше схильні до виникнення цього синдрому. І перфекціоністи, як ми вже сказали. Що ж робити для того, щоб не потрапити все ж таки до когорти із синдромом менеджеру, можливо, профілактика цього захворювання, або що робити, коли вже розумієш, що твій стан дійсно зайшов до критичного, як зупинитися і повернутися до стабільності? Перша така основна рекомендація, про яку чомусь забувають абсолютно всі, це режим дня і режим харчування. Наш організм, він як машина в якомусь роді, що ми навіть комп'ютер виключаємо, а себе ми виключити чомусь не хочемо. Другий важливий пункт, що не бійтеся сказати ні, не бійтеся сказати ні своєму роботодавцю і не бійтеся сказати ні собі. Не потрібно відчувати за це почуття провини. Не потрібно від роботи втікати, в роботу втікати від своїх якихось особистісних негараздів. Тобто те, як люди кажуть, що у мене зараз якийсь стрес, допоможе робота, я повністю в неї заглиблюсь і мені стане добре, не допомагає. Не допомагає абсолютно, це лише нашаровує ваші проблеми. І останнє, в основі синдрому менеджера лежить установка, що всього потрібно досягати завзятою працею, причому досить часто досягнення до себе, вони надзвичайно вимоги, до себе вони надзвичайно завищені. Перфекціонізм – це, на жаль, шлях лише до тривожних, до депресивних і нав'язливих розладів. То що ж, це означає, що не потрібно йти до якоїсь мети, а розслабитись, чи все ж таки можна якогось рівня такого триматися? Планка завжди повинна бути реальна. Кожна людина має якісь здібності.
хтось схильний розмовляти. І така людина має вибрати, наприклад, роботу ведучої, а хтось любить слухати. І така людина повинна, наприклад, працювати в бібліотеці. Тому, якщо ви вже стикнулися з якимись симптомами, не бійтеся звернутися до спеціаліста, який допоможе вам навчитися розслаблятися, відволікатися та приділяти увагу собі. А у що хочеться повернутися режиму дня? Наприклад, я всім людям завжди кажу, що я сова, тому лягаю пізно, але через роботу прокидаюся рано. Режиму, можна сказати, не дотримуюсь. Що робити ось таким людям, які або сови, або жайворонки, є голуби? Як їм призвичаєтесь до режиму дня? І чи дійсно те, що вони кажуть, я не можу заснути рано, якщо я сова, чи дійсно це так є, чи це можливо тільки у нас в голові? Ну, можливо, це тільки у вас в голові, тому що якщо правильно побудовані всі справи зранку, да, ми вчасно там повечеряли, ми зайнялися якимись фізичними навантаженнями, але не лише інтелектуальними. Звичайно, якщо ми сидимо кожного вечора перед телевізором, то ми не можемо заснути, бо нам треба ще одну серію подивитися, ще одну сторінку прочитати і так далі. Тому все ж таки якісь ритуали вони повинні бути. Якщо ви сова і ви лягаєте спати після 12-ї, візьміть собі за правило лягати хоча б до 12-ї. Хоча б за кілька хвилин до цього. І так кожного дня ви зможете побудувати для себе свій режим. І ви будете зранку себе почувати набагато краще, тому що є гормони, які пов'язані з нашими циркарними ритмами. Все ж таки, коли темна пора на вулиці, ми повинні відпочивати для того, щоб наші сили відновлювалися. А прокидатися у темну пору можна чи не можна? Прокидатися у темну пору, безумовно, не можна. Проте, якщо цього вимагає робота, то з цим ми нічого не можемо подіяти. Але синдром менеджера, він виникає не від перевантаження на роботі, а від того, що людина не відчуває розрядки, від того, що вона робить. Тобто, друзі, як я зрозуміла, варто просто навчитися гарно відпочивати, відпускати проблеми, і тоді дійсно на роботі ваша завзятість буде приносити вам тільки користь та задоволення. Я вам нагадую, що сьогодні до нашої студії завітала Любов Чигиринська, психофізіолог, яка поділилася з нами секретами, як уникнути синдрому менеджера та що робити, якщо вже потрапив до цієї зони ризику.